Друзі, я радий оголосити про початок великої ресторанної битви. Кафе, піцерії, паби, нічні клуби, фастфуди та ресторани. Ми об'їдемо всю Україну, щоб визначити найкращих. У кожному випуску за перемогу змагаються три заклади харчування. Представники ресторанів ходять в гості одне до одного, щоб оцінити конкурентів за чотирма критеріями: концепція, сервіс, кухня та чистота. Усі заклади також відвідаю і я, щоб поставити свій бал. У цій битві я буду безпристрасним народним рефері. Сьогодні за звання «Найкращий ресторан» змагатимуться заклади Києва. Демократичний ресторан-буфет «Блінов» на чолі з директором Оленою. Вона має невибагливий кулінарний смак, але гострий язик і пильне око. Ресторан середнього рівня «Йоло», який представляє співвласник Руслан. Архітектор за освітою, він перевірить кожну шпарину і усі вентиляційні системи. І нарешті ресторан преміум-класу «Серебро». Керівницю Катерину в обличчя знає весь політичний і світський бомонд. А сьогодні познайомляться й конкуренти. Першим гостей приймає ресторан-буфет української та європейської кухні «Блінов». Оптимальна посадка в ресторані 80%. Так і столики встигають прибрати, і кухня не затримує замовлення, і прибуток є. У бюджетному «Блінов» навіть яблуко нема де впасти. І я не впевнений, що наших рестораторів тут взагалі кудись притулять. А чи не забагато бере на себе скромний «Блінов»? Подивимось, чи не вийде його перший млинець комом. Доволі непогано. Ресторан-буфет розташований в торговельно-розважальному центрі. Середній чек – 120 гривень. Майже кожен киянин принаймні раз у житті куштував тут млинці. Привіт, я Єлена, управляюча ресторану «Блінов», і у нас самі вкусні блінчики в Україні. Непростой ресторанный бизнес я начала изучать 10 лет назад из простого официанта. Сейчас я управляю рестораном, где ежедневно 100% посадка. Мамы с грудничками за здоровым питанием приходят к нам. Бабушки с внуками за десертом приходят к нам. Любой менеджер на обед приходит к нам. К нам в гости может прийти любой человек. Руслан. Катерина, очень приятно. Очень приятно. Ну что ты думаешь? В маленьком шоке. Не понимаю заведения хорошего класса в торговых центрах. Ну, Руслан, можливо, чогось і не розуміє, але в торгівельних центрах ресторани – це абсолютно нормальна практика по всьому світі. Більше того, такі ресторани отримують мішленівські зірки. І от такі ресторани, я точно знаю, є в Будапешті. Я не думаю, що мішленівська комісія менш компетентна, аніж наш герой Руслан. Конкуренти ще не знають, до якого саме закладу вони прямують. І ця невизначеність їх лякає. Может быть, в аптеку сначала? Думаю, стоит запастись мизимом, рени. Ну, окей. Я не люблю фастфуды и не хожу в них, потому что там некачественная еда. Там очень быстро готовят, очень быстро отдают, потому что там большой поток людей. А я человек, который любитель вкусно поесть и красиво поесть. Можно что-то улучшающее, что-то пищеварение. Не то съем, чтобы у меня потом не было проблем. Типа активированный уголь, например, там что-то такого плана. Я тогда возьму что-то от изжоги. Я с тобой поделюсь. Аптека? Вы что, серьезно? Ви що, ніколи не куштували білящів на ринку? А чи буреки соковиті? Дізнаюся, гоголь, моголь, сирого яйця. Таке я робив. А що сливи не їли і зелені абрикоси з дерев? А потім що було? Таке було. О, дивимось далі. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Елена, я управляющая ресторана «Блинов». Рада приветствовать вас у себя в гостях. Меня зовут Катерина. Руслан. Очень приятно. Проходите, пожалуйста. Спасибо. Встретили нас
не креативно. Я ожидал, что будет какая-то фишка, но ее не произошло. Мы просто прошли в зал и все. Ну, они ничем не отличаются от моих обыденных гостей. Я не хотела делать это просто для шоу. Мы работали в обычном режиме, в обычном формате, так как это происходит каждый день. Ну так, мені теж хотілося, щоб навколо мене ходили красиві дівчата з великими страусиними пір'ями, або факіри ковтали шпаги. Але в такому разі я йду в цирк, а не в ресторан. Перші враження Руслана не надто приємні. А що скаже Катя? Когда мы двигались по торговому центру, мне, честно говоря, в глаза бросилась большая вывеска с надписью о том, что 5 блюд за 85 гривен. Меня такие цифры на сегодняшний день пугают, потому что у меня в меню есть салаты и по 600. Я уже у Кати чітко знаю, що я буду заказувати, я обов'язково у неї спробую її салат за 600 гривень. Вона вже його так пропіарила сьогодні. За правилами шоу, учасники обирають будь-яку страву з меню конкурента. Час зробити замовлення, щоб оцінити кухню. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы рады приветствовать вас в нашем ресторане. Меня зовут Евгений. Сегодня я буду вас обслуживать. Очень приятно, Евгений. Прошу. Офіціант – показник рівня сервісу закладу. Тому конкуренти перевірять його особливо прискіпливо. Офіціант виглядав невкусний, як масло. Маргарин, реально. Я перепрошую, але відколи офіціанти мають бути смачними, та ще й чоловіки? Знаєте, єдине, в чому помилився Євгеній, це в подачі меню. І зараз я покажу, як правильно це робити. Якщо офіціант підійшов з правого боку, то він має подавати меню з відкритої руки, бо іншою він просто може вдарити гостя. Ось так. Євгеній, а що ви посоветуєте? Наша фірменна фішка – це наші блини. З дитинства терпіти не можу блини. И я не понимаю этот продукт вообще. А что бы вы порекомендовали девушке, беспокоящейся о своей фигуре? У нас есть, например, вот такой вот блинчик, сделанный из гречневой муки так. И сыра брынзы. То есть, можно сказать, даже диетический блинчик. Я думаю, что это блюдо популярно у людей, склонных к самообману. Тому що блін апріорі не може бути легким. Коронні страви від блінов гості сприйняли без ентузіазму. Чи зможе офіціант виправити ситуацію і запропонувати альтернативу? Я завжди на обід їм перше. Я пропонував би вам куриний бульйон. Угу. Офіціант має вміти вкусно преподнести то чи інше блюдо. Цього не відбувалося. Лена говорить, що до цього офіціанту приїжджають люди з інших районів. Спеціально, щоб він їх обслужив. Якщо чесно, мені це віриться з трудом. Скажіть, от крутелок і полонини. Внутрі, як салат, завернутий в блинчик. Блинчик теж не гарячий, а він остивший. Для себе я сьогодні вибрала, як мені показалось, один із найлегких блинчиків, називаємо це так. Якщо Катя так слідить за своєю фігурою, вона мала заказати собі блинчик з гречневої муки, який дуже дієтичний. Вона в той час предпочла настоящий наш вкусний домашній пшеничний блинчик. Поки готують замовлення, у суперників є шанс виявити усі слабкі місця блінов. Руслан, як професійний архітектор, береться оцінювати інтер'єр. А Катя прямує до серця закладу – кухні. Что вот это? Це отбивник. А наверху вот у вас хранится рядом с отбивными на штат что-то шоколадное. Це десерт с шоколадисимо. Ну, по-перше, страви для персоналу, штату, ресторану мають зберігатися окремо від страв для відвідувачів. Бажано, щоб це було в окремому холодильнику. А по-друге, шоколад має властивість вбирати в себе сторонні аромати і запахи. Відтак, вам замість шоколатісімо можуть принести відбивнісімо. Неподобство. Просто кухня у нас достатньо маленька, компактна, місця мало, і з-за цього є маленькі погрешності. Я думаю, вони є у всіх. Варто було купити ще й ліки від стресу.
Адже що більше Руслан оглядає інтер'єр, то сильніше нервується. Видно, що зношений конкретно. Тобто він тут потертості, п'ятна як би є. Ну, якщо чесно, мені неприємно на ньому знаходитися. У мене було таке стояння, що я хотів їм дати какую-то деньги или отправить этот диван в химчистку. Это больное место во всех заведениях, как бы, вот, мебель, потому что здесь есть такие, как бы, щели, в котором забиваются всякие крошки, грязь и все такое. Крошки есть, вот. И, если честно, тут дизайна нет. Мне, как архитектору-дизайнеру, больно на это смотреть. Это нет, не архитектор он, это продавец. Тим часом Катя вигадала провокацію для шеф-кухаря блінов. Блінова волшебниця, правильно? Ви зможете так красиво підкинути блін на сковородки? Ну, постараюсь. Давайте попробуємо. Давайте. Оп. Ай, не виходить. Не знаю. Не вийшов. На жаль, так. І у Світлани, шеф-повара, із першої попитки виходить кинуть блін. Я поняла, что это годы тренировок. Вы хотите еще раз подбросить? Ну, хочу попробовать. Може, з другої спроби вдасться врятувати репутацію ресторану, що спеціалізується на минцях? Ай, блін, що ж таке? Оп-оп. Не получився. Почти. Я не можу на це дивитися. Пані Світлана, ви мені дуже імпонуєте. Але в своєму житті стільки тих минців поперекидав. Але спочатку все рвалося, як у вас. Щоб такого не було, додайте в тісто лише 2 столові ложки крохмалю, а потім минці стануть більш еластичними, вони будуть пружними. І підкидайте їх хоч до 9-го поверху. Здивувати вибагливу керівницю з пафосного ресторану «Серебро» так і не вдалося. А які враження справлять самі страви? Час куштувати. Все. Можна? Кстати, вот салфетки неудобные, если сервировка в 2 прибора. А салфеточки, ну что, есть, я могу в карман это взять. Рулет, скажем так, не произвел на меня какого-то особого впечатления, тем более, что и лосось в нем был не так ярко выраженный, потому что я понимаю, что при такой стоимости много лосося положить туда невозможно. Давайте будет холодный бульон. Осторожно, горячий. Сейчас не разобрал, подожди. Не буду лукавить, да, бульон такой домашний, пельмешки. Первым подаем с зеленью. Что за мясо, кстати, я забыл спросить. Свинина и курица. Свинина и курица? Микс. Свинина и курица, микс. Забыл спросить, просто я свинину так не очень. Офіціант обов'язково має уточнювати, з якого м'яса зроблена ця страва. Ну, можливо, ви мусульманин, можливо, ви іудей, а вам подали свинину. Перший день битви київських ресторанів завершено. Час оцінити заклад блінов. За правилами, кожен учасник має поставити бали від 1 до 10 за 4 критеріями. Концепція закладу, сервіс, кухня і чистота. Я думаю, что самое главное впечатление от сегодняшнего дня – это, пожалуй, то, что не так страшен черт, как его рисуют. И 5 блюд за 85 гривен, после которых тебе неплохо и не пригодилась наша закупка в аптеке – это действительно круто для той аудитории, которая тут есть. Моя оценка за кухню будет 6. Последний пункт – это чистота. Я ставлю оценку не очень хорошую, так как чистота для любого уровня заведения должна быть идеальной и иметь большое первое место. Перший день позаду. Олена досить спокійно реагувала на критику конкурентів, але вона все запам'ятала і вже в очікуванні реваншу. Другий день програми «Мій ресторан найкращий». Сьогодні суперників приймає гриль-ресторан бізнес-рівня «Йоло». Я теж не з першого разу зрозумів назву, але насправді це є абревіатура з англійською «You only live once». Живемо тільки раз.
Не знаю, наскільки вдалою є назва для ресторану, бо в мене вона асоціюється з анекдотом, чи всі гриби можна їсти. Так, всі, але деякі лише один раз в житті. Але хіба обгортка важливіша за цукерку? Ні. Тому давайте спробуємо Йоло на смак. Ресторан розташований на околиці міста. Середній чек – 350 гривень. Фішка закладу – відкритий мангал, на якому готують страви у присутності гостей, і унікальний еко-інтер'єр, спроєктований самим Русланом. Привіт! Мене звати Руслан Солнарьов. Я автор і совладелець фьюжн-ресторану «Йоло». Сьогодні нам ровно 450 днів, але у нас вже 10 тисяч гостей, тому що «You only live once». Приехали мы вообще на край киевской географии, честно говоря. Я спросила, куда я завтра еду? А мне сказали, Йоло. Я говорю, что-что-что, мы едем в Йолоп. На парковке есть машины, есть даже неплохие. Да, я надеемся, считаю, эти машины принадлежат и гостям, а не ближестоящим. Слушай, каким-то смотри, офисам. Тут еще можно взять денег на обед. Возникает вопрос, почему бык и почему он здесь? Я подошла проверить, мелочь приклеена? Нет. Где эти охотники-бомжи, которые должны были как бы ее собирать здесь себе? Здравствуйте. Здравствуйте. Добро пожаловать в ресторан «Йоло». Позвольте представить вам маленький фуршет. Это салат капризе в фьюжн-интерпретации с молекулярной основой. Концепция фьюжн у нас во всем. Повар у нас с Египта. И даже растения мы привезли с Италии. На входе вывеска написано «Гриль ресторан». И тут приходит тебе фьюжн и молекулярная кухня, но как-то не клеится. Розказую, що таке ф'южн. Це поєднання непоєднуваного. Це поєднання абсолютно різних смаків, стилів, продуктів. У моєму дитинстві теж був ф'южн, але я не знав, як то називається. Пам'ятаю, коли бродив баштан, дідусь мене пригостив кавуном, цукровитим, холодним, смачним і оселедцем. Ото був смак, ото був ф'южн. Что у нас в рюмочках? Овощные спринг-роллы из рисовой бумаги с овощами. И внутри тайский соус, который мы сами готовим. Пальчики в крови. Ну как вам, девочки? У меня вот сложилось мнение, что это вот блинчики с капустой и с острой аджикой. По-моему, все, что скручено для Лены, это и есть блины. Дівчата щойно переступили поріг ресторану, а його керівник Руслан уже ледве стримує себе. Не буду с вами спорить, хотя я не согласен, что это блинчик, вот, и не согласен, что это аджика. Это фэшн аджика. Она не понимала, что она ест. Я даже задумался о том, что Лене отдельно вынесли 50 грамм водки с малосольным огурцом и маленьким черным хлебом. Мне очень хорошо знаком этот соус, он носит название свечили. Но для пересічного громадянина, которому не с чем сравнивать, конечно же, это аджика. Дело не в том, что я ем редко молекулярную кухню. Дело в том, что 80% населения Украины ее вообще, в принципе, не знают и не видели. Это не я одна, у нас миллионы. Ох, Леночка, як я вас розумію, я теж належу до цього мільйона. Але треба зазначити, що апетайзери – це закуска для збудження апетиту, яка доволі вдало підібрана в ресторані «Йоло». В моїй практиці теж був такий випадок. Я працював в барі, і ми клієнтам наливали безкоштовно склянку апельсинового соку. Хімічно він викликає, збуджує апетит, а потім клієнти замовляли по дві, по три страви одночасно. Добрый день, меня зовут Алина, я буду вашим официантом. Официанты не имеют бейджиков, но когда она подошла к нашему столу, она представилась и положила на стол визитку со своим именем. Но, к сожалению, без номера телефона. Поэтому личную жизнь таким образом она не устроит. Нарешті Олена дочекалася зіркового часу. Тепер її черга помститися за те, що її офіціанта назвали маргарином. Мені цікаво, основні страви від шефа. Блюдо серфантерф. Читаю названня цього блюда, я предполагала, що там буде таке вау. Це блюдо від нашого шеф-повара. Туди входять морепродукти. А откуда ви їх получаєте? Поставка у нас приходить один раз в день. Наші поставщики? Ні, ні.
Професійний і досвідчений офіціант завжди має компетентно відповідати, має знати не тільки склад самих страв, але і рух самих продуктів в самому ресторані. Ну, наприклад, можна відповісти, що ця рибка ще вчора плавала в Норвегії, і ми її привезли от тільки що. А ці вершки ми взяли з-під корови одразу в Житомирській області, вони українські, вітчизняні. Або цей плов стоїть вже тиждень, його не замовляють. Ну і таке трапляється в ресторанах. Поставки у нас есть теолоферма замечательная, где мы выращиваем, собственно говоря, с животных. Дачи! У меня под Винницей есть черноземы, на них растет колоссальная просто пшеница. Я собираю эту пшеницу, везу ее в мельницу, перемалываю. И у меня вот как бы есть блинов ферма, блинов поля. Сочинять историю может каждый. Офіціантка зовсім розгубилася. Рятувати ситуацію доводиться Руслану. Морепродуктом є компанія, яка привозить нам свіжі морепродукти. Дуже хочу спробувати це от блюдо. Терфер-терф. Сер-терфер. Стер-тефер. Сер-фан-терф переводиться як? Сер-терфер. Ну, блін, ну все, блін. Давайте будемо називати його яким-то, блін, не знаю, олів'є. А, сер-ан-терф. Серф енд терф. Правильно казати. Отже ж, назву відшукав кухар. А хоча дослівно, фраза інтерпретується як хвиля і суша. Тобто, ми розуміємо, це серфінг. А хоча страва дуже популярна ще 60-х років в Австралії, де поєднали морепродукти і м'ясо. Я б цю страву назвав «Понти дороже денег». Я теж зробила свій вибір. Я, пожалуй, буду качку-гриль у пекінському стилі. Конечно, половинку. Мне интересно попробовать утку фермерскую, приготовленную по-пекински, но не стоящую, как утка по-пекински. Утка по-пекински обычно стоит, блин, 900 гривен за полутки в нормальном ресторане. Ну, цікаво, качка в пекинському стилі і качка по-пекински. Має що спільне? Я точно знаю, що качка по-пекински, сама рецептура цієї страви зберіглася ще з 1330 року. Як і тоді, так і сьогодні. Вона готується доволі довго, кілька днів і за кілька підходів. Цікаво, яка ця буде на смак. І, чесно говоря, я би хотіла чисто для себе теж попробувати ваш том-ям. Це реально один із самых крутих супов в мірі. По моєму впечатленню, самый вкусный том-ям у мене в заведенні. Спасибо большое за заказ. Как я могу сравнивать своего официанта, который нас сегодня обслуживал? Это прекрасная милашка, очаровательное создание со вчерашним ходячим маргарином. Суперники розділилися. Катя оглядатиме інтер'єр, а Олена поспішає шукати слабкі місця на кухні. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Елена. Очень приятно, Сергей. Ну, я вижу абсолютно спокойную, не работающую кухню, так как ресторан абсолютно пустой. А я бачу антисанітарію, бо красива Леночка зайшла без ваків, без халату, без шапочки, без резинки, яка може прибрати волосся. І це на кухню, де готують. Тебе підходить, може, поработаєш у нас? А потягнете? Я хочу, чтобы ты обратил внимание на то, что сзади тебя. Это же живой папоротник. Совершенно верно. Порви, посмотри. А, черт, прости меня. Да, живой. Я бы убрала эту живую стену. Для меня это вообще уже не интересно и не трендово, и не актуально. Это реально вообще никому это не надо, эта живая стена. Поки кухар із гордістю демонструє свої володіння, Олена шукає недоліки. Это сваренный буабес. Основа супа. А когда он был сваренный? Там стикера есть. Пожалуйста. Ага, вчера он был сваренный, да? То есть он может храниться сутки, да? Да. Тут нету, не указано время приготовления, только дата приготовления, время приготовления не указано. Все заготовки мы готовим либо утром, если нужна дозаготовка. Например, этот суп был приготовлен вечером. Соответственно, мы еще сегодня до конца. Вы только что сказали, что утром заготовки... Ага, верить вам на слово. Ну, при всей стерильности кухни я нашла вчерашний супчик. Ю-ху. Катя продовжує оцінювати модність інтер'єру. Наступне місце – особлива гордість Руслана – туалет. Якщо чуть-чуть приглушити світ і прислухатися до того, як поють птички, то реально може показатися, що я зупинився на трасі і пішов під кустик. Якщо б тут було трохи темніше, то було б навіть страшновато. Так підеш попісати і случайно обострюєшся. Якщо вже така крута урна, обшита корою, то, мабуть, диспенсера я б теж обвернула корою.
час до столу. Чи вразить ф'южн кухня вибагливих конкуренток? Меня немножко разочаровала тарелка, в которой подали сегодня том-ям. Опираясь на то, что этот суп по праву занимает одно из важных мест в моем кулинарном сердце, мне хочется, чтобы он был точно не в белой классической тарелке для пасты. Том-ям – відомий на весь світ східний суп, який передбачає в подачі інший посуд. Але ж Йоло ф'южн ресторан, і можна навіть в тазику подавати супи. Пожалуйста, утка в пекинском стиле. Визуально пока мне хотелось бы, конечно, увидеть на ней более хрустящую курочку. Катя, ну как тебе? Не жуется? Она сейчас реально жесткая. Конечно же, я ела утку и мягче. Я думаю, тоже такое могу приготовить. О, утка, это и провал. Ну а плюс она не является по факту уткой по-пекински. Руслан знервований. Замість очікуваної похвали, він отримав лише критику. Його остання надія – на страву від шефа Серфантерф. Серфантерф. Я не почувствовала здесь ярко выраженного вкуса. Ну, как бы этого знака восклицания, такого, чтобы «Ах, класс, блин, я буду к вам на него приходить». Блюдо само по себе провальное. Оно никакое, невкусное, с отвратительным запахом. Сколько стоит данное блюдо? Сколько стоит? Дайте меню, пожалуйста. 180 гривен? Попробуем его спасти. Да, есть такие цены. Блюдо за 180 гривен. Оно не стоит этих денег. Я понимаю. Там нет блинов. И что нам делать дальше? Я не хочу есть это блюдо и точка. Все. Другий день битви ресторанів був насиченим критикою, розчаруванням і спалахами емоцій. Час оцінити Йоло. Я должна сказать, что мне очень нравится, что в этом заведении ребята уделили большое внимание концепту, и это от А до Я. За концепт я ставлю твердую девятку. Я считаю, что показателем успешности ресторана является присутствие в нем гостей. Здесь сегодня гостей я видела очень мало. Я оценила ресторан объективно, по справедливости, со стороны непосредственно гостя. Как это должно быть? Всем спасибо, все свободны. Наша программа про суперництво, про першість. А наш останній конкурсант – це Ребро. Своєю назвою він ніби пророкує собі друге місце. Оце ж ми знаємо, як корабль зайов, так вони. Тим не будемо робити завчасних висновків. Дозволимо шановним рестораторам самостійно визначити долю закладу. О, Катю, о, привіт! Що це? Привіт, Руслан! Фантастично! Це новий фірменний десерт. Фруктовая поляна. Слухай, Катя, надзвичайно красивий смачний хабар ведучому. Самі робите, так? А вже ж. Спробуємо. Смачно, солодко. Я б так жив щодня. Втім, страви сьогодні оцінюватимуть наші герої. Отже, день третій починається. Третього дня гостей приймає ресторан преміум-класу в самому центрі Києва «Серебро». Середній чек – 900 гривень. Тут обідають народні депутати, співає в караоке «Золота молодь» і обливаються шампанським зірки футболу і шоу-бізнесу. Привет, я Катя Терехова, и сегодня мы в самом модном месте Киева. Я вас уверяю, список моих VIP-гостей вряд ли повесится на ваших экранах, потому что мы сегодня в серебре. Я являюсь управляющим самого модного заведения в Киеве. Здесь есть все, что я люблю. Вкусная еда, новые знакомства, крутые мероприятия. Да я акула. Олена та Руслан уже на порозі найпафоснішого закладу столиці. І головне, що їх цікавить, за що такі ціни? Гламурні, дорогі тачки вокруг тебе їздять, тебе не замічають, як будто там ми не существуємо взагалі. Не видно, що тут вау-вау-вау і супершик. Обичне сіре здання. О, а от і наші красавиці. Я вас вже заждалась. Привіт. Присаджуйтесь. Привіт.
Я уже на афише увидела, что у них есть Бродвей, танцы, пляски и вокал. Встреча ожидаемая. Браво. Катя, ты молодец. Ну просто зарядила на позитиве, честно, я аж прям. Флюиды, которые я собирал, да, они меня зарядили, и я как бы тоже обменивался энергией с этими девочками. Я вас хочу сразу предупредить, чтобы вы не пугались. Сегодня мы будем вас кормить серебром. Супер. И обычно первая реакция всегда: гостей, ой, боже мой, это можно есть? Ну, як сказати можна. До переліку харчових добавок, дозволених в Україні, срібло є 174 як добавка, не входить. Хоча вона дозволена і в Сполучених Штатах Америки, і в Європі. Тому нашим героям я не раджу так перейматися. Ви ж не кожного дня ковтаєте срібло. Обалденний вкус. Просто легкий, а такой пушистый. Лена не перестает удивлять. То как бы фэшн-аджика, то пушистый вкус. Неудобно его начать. Не бойся. У меня просто он тупо не помещался в рот. Я не знал, что с ним делать. У Кати было угощение на встрече вкуснее, интереснее и тренд. Теперь я могу пригласить вас пройти к столу, где мы будем уже выполнять основной заказ. Может быть, нам принесут какие-то там слизь мамонта, зародыша, который уже вымер давно. У серебрі подають навіть каре кенгуру або чипси з медузи. А ще є свій кошерний цех. Утім, конкуренти націлені скуштувати розрекламований диво-салат вартістю 600 гривень. У мене в меню є салати і по 600. Я не вижу, пока здесь салаты за 600 гривен. Где его? Сейчас в этом меню нет. Это у нас такое секретное блюдо. Я просто не понимаю, зачем его нет в меню и почему он стоит 600 гривен. Я вот это не могу понять. Игорь, так что входит в этот ваш секретно чудесный дорогой салат? Морепродукты. Ой, наверное, эти морепродукты занесены в Красную книгу. Так и да. Тоже там такого, что он стоит как пенсия моей бабушки. Игорь, а что вы посоветуете из основных блюд? Самое популярное блюдо из мяса – это стейк молочного теленка. Я рискну. Давайте. Я хочу сравнить со своей телятиной, которая стоит в 3 раза дешевле. Руслан настроен рвать и метать. Ого! Оце ляп від офіціанта. Не спитати гостя про ступінь прожарки м'яса. Ну, що це таке? Ви коли-небудь чули в американських фільмах, що поліцейський при затриманні злочинця не сказав йому: «Ви маєте право мовчати, все, що ви скажете, буде використано проти вас». Бо там це закон. Так от і тут має бути закон для офіціанта. Спитати гостя про ступінь прожарки м'яса. Ігор, що би ви могли порекомендувати, щось таке, що є тільки у вас, і от аналога в світі не існує? Карпаччо серебро ді Маре, в яке входить ласо, тунец, осьминог, гребешок. Все это подается на листе комбо. Видно, что официант парит то, что он знает. Что вы хотите? Ну, можно подумать, каждый знает, что такое лист комбо. А расскажите для простых смертных людей, что такое лист комбо. Это такой... Водоросль. Водоросль. Официант изрядно нервничал. Ему это непростительно в таком заведении. Конечно, если сравнивать с человеком маргарином, который был в блинофе, то, конечно, он сильно отличается. У него там чуть-чуть губа дрожит. Ты еще такой мальчик творческий, чуть-чуть переживал. Да, а переживати є чого. Тому що офіціант спочатку прийняв замовлення у чоловіка, у Руслана. Хоча за етикетом першою має обслуговуватися жінка, пам'ятайте. Але відпускати офіціанта Руслан і Олена так просто не збираються. Його іспит на професійність ще попереду. А розкажіть людям, що таке чорний трюфель? Можливо, вони думають, що це просто чорний шоколад? Ні, чорний трюфель – це такий прекрасний ароматний гриб. І іщуть його спеціально з обученими свиньями.
Это вот такое... Мы нашли черный гриб, господин. Я знаю, что это специально обученные свиньи. Съели? Я думал, что это делают люди. Прием, прием, профессор Лапу. Я уже не знаю, что ожидать от этой прекрасной и интересно-загадочной женщины. Ленки плюс. Ви будете вражені, але дійсно собаки і свині шукають ці трюфелі. Вони мають не просто відшукати, вони мають відкопати і принести ці гриби. При цьому не пошкодити дерево, на якому вони ростуть. Нагадаємо, сьогодні судять Руслан і Олена, а Катя захищає репутацію закладу. Отже, під пильним оком суперників – кухня! Зараз я познайомлю вас з нашим шефом. Это Сергей Бойсаревич. Лена. Серега. Неожиданно, неожиданно. План неожиданно, молодой парень, да. Ну, для нас це неочікувано, а для Європи це нормально. Так, там вже є 18-річні шеф-кухарі, які в доволі молодому віці отримали мішленівські зірки, уявіть собі. Сергій, а скажіть, будь ласка, де ви храните трюфель? Дуже хочеться на нього взглянути. Самі трюфеля. Скажите, пожалуйста, а почему оно не промаркировано, неизвестно, когда оно попало в эту коробочку? Да. Может быть, эти трюфеля вообще у них лежат уже 5 лет? Вы знаете, я совершенно не настроена оправдываться за отсутствие маркировки на трюфеле, потому что покажите мне хотя бы еще один такой же ресторан, в котором то количество трюфеля, которое вы увидели, проходит за день. Мясо хранится у нас здесь. Возле мусорника, ну, так натуражно. Подождите, это холодильник, а это мусорник. Он уже не мусорник лежит, правильно? Здесь нет маркировки, видите? Есть маркировка. Вот она написана маркером, она просто стирается. А почему вы маркером пишете? Есть такие специально придумали маленькие бумажки, клеящиеся. Но нет, они отклеиваются. Потому что в холодильнике влажность, и оно отклеивается. Да. Просто все. А, ну у нас просто не отклеивается. Я думаю, что это было быстренько добито перед нашим приходом. Давайте залезем, как я не знаю, еще. Давайте луки. Щели. Но можно было, кстати, просеять. Там сажа немерено. Это просто все бактерии, которые поднимаются вверх и оседают, на самом деле. Для такого уровня заведения это недопустимо. Пыль на вытяжке при таком количестве персонала, как бы такой хороший практик. От і перші скелети в шафах. Чи знайдуть конкуренти недоліки в залі ресторану? Классный стол, не видно грязи. Стол, кстати, да. Может быть, что-то в пыли? Да-да-да. Нет, можешь сыграть, как на барабане. Я в шоке от того, что это сделала Катя, которая не является дизайнером. Ну что, welcome. Место для селфи. Если ты смотришь отсюда, то надпись написана наоборот. Зато, когда ты девочка и хочешь сделать пиу, поворачиваешься в зеркало и фоткаешься так, то надпись выглядит абсолютно правильно. Супер. Понятно, что все девочки фотографируются в туалете дискотек. Ой, это же, ну, тут это, с этого как бы простебались, это прикольно. Единственный минус в этом туалете, мне лично не хватает крема для рук. А у нас есть. Вот настал тот час. И вот салат за 600 гривен. Осьминог вообще приготовлен просто супер. Он не жесткий, быстро жуется. Себестоимость там 150 гривен максимум. Мы не попробовали, у меня йола-салат. Он тоже с морепродуктов. Качество не очень сильно отличается. Но диапазон цен, блин, вот такой. Карпаччо, серебро ді море. А знаєте ви, що карпаччо вигадали всередині минулого століття? Як тоненьку, нарізану яловичину. А, мабуть, ви згадали про нашу, українську, строганину. Так, це дві страви, вони ідентичні, хоча на відміну від нас, італійці подають карпаччо із різними соусами і лимонним соком. Це справді дуже смачно, повірте. Это божественно. Это ярко. Слава богу, в этот момент она ничего ни пушистого, ни лохматого не сказала. Сколько стоит такая вот радость гурмана? Оно стоит около 500 гривен. Здесь дорого, очень дорого.
А як щодо стейку? Легендарний стейк. Режется намного жестче, чем моя телятина. Чье же мясо лучше? Традиционно возьмусь за нож. Самое интересное. Я скажу честно, ожидал, что будет намного эффектней. Я ее сравниваю с нашей телятиной, которая тает во рту. Вот здесь они, конечно же, и облажались. Апетит приходить під час їди, а жага перемоги – під час боротьби. Наскільки об'єктивними виявляться оцінки конкурентів? Вот я посмотрела, что такое пафосное заведение. Сейчас я буду его оценивать. Сервис здесь соответствует данному заведению. Но чтобы ребята не зазнавались, я ставлю им 8. Чистота, если честно, я чуть-чуть расстроился, когда зашел на кухню. Для такого уровня заведения это непростительно. Три дні запеклої боротьби за звання найкращого ресторану позаду. Час підбити підсумки. Слово бере головний суддя проекту Руслан Сєнічкін. Дорогі учасники найкращого ресторану, вітаю вас. Здравствуйте. Здравствуйте. Добрий день. Здравствуйте. Катю, Руслан і Олена. Ми підійшли до десертної частини нашого проекту. У нас серце. Руслане, ви переживаєте? Дуже. У мене тут у скрині є оцінки. Оцінки, які ви ставили одне одному. Отже, перший день блінов. Катерино, спочатку ви поставили за концепт закладу 6 балів, а потім виправили на 8 навіть. А вже ж. І змінила я свою думку, тому що побувавши там у закладі, я побачила, що коїться у закладах, які розташовані поблизу. Так. І виправила на 8. Карвалувала. А, погано? Та ні. Не переживайте. Так от, Руслане, ви поставили 9 балів блінову за кухню, але мушу сказати, забігаючи наперед, що ваш заклад от такої високої оцінки за страви не отримав від жодної вашої конкурентки. Другий день. Ресторан Йола. Олено. Кухня. Ви поставили 7. А скажіть чому? Можливо, через те, що одна зі страв вимовлялася дуже важко, і це була для вас певна екзотика. Можете повторити? Легко. Серфантерф. Вау, круто. Блюдо серфантерф мені не понравилось, дійсно. Ну, я для того, щоб, знаєте, все ідеально не може бути. Звісно, на вкус цього товариша немає, але ми хотіли как бы, для цього блюда удивити как бы, определенних слоїв как бы, людей, які люблять путешествовать. Тому це мальдівське блюдо, как бы, воно змішує в себе і морепродукти, і курицю, і м'ясо. Вот. Ну, так як Леночка його не поняла, я ну, що можу сказати. Це як називається? Це ф'южн. Да, це ф'южн. Поєднується, да. Не поєднуване. Катю. У вас теж 7, яку ви поставили Русланові. Ви змовилися з Оленою чи як? За кухню? Так. Ну, от, допустим, утка взагалі мене не впечатлила. Тобто, якщо ви вже її назвали в пекінському стилі, то будьте добрі, хоч чуть-чуть как-то треба її додати в неї Пекіна. Так, третій день? На третій день я. Третій день у нас був у серебрі. Ох, Катю, Катю. Так от, Олено, ви написали, що на кухні були легкі погрешності, це цитата, і зняли за них аж 3 бали, мінус був. Прокоментуйте. Кухня – це таке от сокровенное место ресторана, где, ну, возможно, могут быть легкі погрешності. Вот я за них сняла пару бальчиков. Руслане, за сервіс ви поставили серебру 8. Комент. Персоналу не хватает уверенности. Да. Це як? Он стал переживать. Я не знаю, какие у них блюда, я не разбираюсь. Там был салат, которого нет в меню, было еще что-то. Очень цены, очень тоже высокие. Поэтому задача была официанта, чтобы я ему поверил. И давай, чувак, я готов платить, блин, принеси мне. Он этого не сделал. Этим официантам это непростительно. Ааа.
Отже, всі карти розкрито. Блінов, Серебров чи Йоло? Який заклад візьме лаври переможця та отримає почесне звання найкращого ресторану? Ресторан Блінов отримує... Та-да-да-да. Барабанна дробь. 52 бали. Гриль-бар Йоло. 67 балів. Ресторан «Серебро» отримає 67 балів. За результатами оцінок, які конкуренти поставили одне одному, заклади «Серебро» та «Йоло» опинилися в кроці від перемоги. Тож усе вирішить слово ведучого. Кому непохитний арбітр Руслан Сінічкін віддасть свої бали? Так от, пані Олено, от ваше щире «Это божественно» від «Карпаччо», пам'ятаєте? Пам'ятаєте? А розкажіть ще раз, як ви це робите. «Это божественно». Так от, «Это ваше божественно» змушує мене просто вирвати 7 балів з 10 і віддати їх на користь закладу, який завоював за багато років репутацію одного з найкращих ресторанів. Я віддаю 7 балів ресторану «Серебро». Отже, переможцем стає ресторан преміум-класу «Серебро». На підтвердження того, що заклад «Серебро» є найкращим рестораном, я даю від каналу 1+1 цю відзнаку. Поздравляю. Спасибо. Спасибо. Щасливий одуванчик і наша перемога. Я не расстроился. Почему? Потому что у нас были одинаковые баллы. Ну, как бы, то, что там добавилось, как бы, за какие-то там моменты, в принципе, я как джентльмен, я уступаю. У-ху! Класс! Заслуженная победа, честная. Спасибо. Лише на нашому ринзі можуть зустрітися ресторани настільки різних вагових категорій, бо життя непередбачуване. Сьогодні ти бідний студент, обідаєш шаурмою, а завтра отримуєш спадок і терміново бронюєш столик у найпафоснішому ресторані. Тож треба бути готовим до всього і мати свій списочок цікавих місць на будь-який випадок. Тож будьте готові і смачного життя. Зустрінемось на 1+1.